Для того, щоб цінувати щось, потрібно достеменно знати, що, коли, звідки і як. Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення». Прогнози песимістів досі не справджуються. Ані телевізор, ані інтернет не можуть витіснити друковане слово, яке з'явилося завдяки геніальному винаходові Йоганна Гутенберга – друкарському верстатові. Учені визнали, що роль цього винаходу доленосна в цивілізаційному поступі людства. Одним з доказів цього твердження є Острозька Біблія – перше друковане видання повної Біблії слов'янською мовою. Острозька Біблія не була гідно оцінена в минулому. Тільки через 425 років справедливість взяла гору. Сьогодні ми будемо говорити про духовну спадщину України. У нас в гостях доктор богослів'я і літургіки, професійний перекладач, один з найкращих знавців древніх мов, отець Рафаїл Турконяк. Вітаю вас. Дякую. На 12-му національному форумі українських видавців ви презентували результат своєї багаторічної праці «Переклад Острозької Біблії». Поява цього видання, присвяченого 425-річчю Острозької Біблії, стала великою знаменною подією в історії України. Скажіть, будь ласка, пане Рафаїле, хто спонукав вас взятися за цю важку працю? За саму працю перекладу Острозької, так би сказати, я був змушений сам себе спонукати. Діло в тому, що покійний патріарх Йосиф, він звернувся до мене, щоб перекласти святе письмо зі старослов'янської мови. В тім часі, це було в 75-му році, тоді нам можливість і доступ був тільки до так званої Єлисаветівської Біблії, церковнослов'янським текстом, яка вийшла у Москві 1751 року. І ми знали тільки той текст в тому часі. Я почав займатися перекладом якраз того тексту, і по якомусь часі я собі сказав, а чому ми маємо вживати російський текст, чи російське видання Святого Письма, адже в нас є Острозька Біблія. І тоді я поїхав, тому що я сам з Англії, я поїхав по дорозі додому, до Манчестеру, я поїхав до Оксфорду, знайшов в них копію Острозької Біблії, замовив мікрофільмом, і так почало моє знайомство з Острозькою Біблією. Так що фактично, я би так сказати, сам себе спонукав перекладати Острозьку. Бажання покійного патріарха було, щоб ми мали церковнослов'янський текст, перекладений на українську мову, тому що тодішні тексти, які в нас існували, не мали повних усіх текстів. Блаженнішого просили певні з наших єпископів, які бажали, щоб ми мали такий текст для відправ і для літургічних потреб. Скажіть, будь ласка, чим була зумовлена потреба перекладу Святого Письма саме з грецької мови? Всі церкви, як також всі наші літургічні книги, уживають текст, який є перекладений з грецької мови, а не з єврейської. До фактично повстання так званого протестантизму, до 16 століття, всі вживали, за винятком латинської церкви, всі церкви вживали виключно текст, перекладений з грецької мови, не з єврейської. Ви присвятили цій праці 31 рік свого життя. Скажіть, будь ласка, який вигляд має Острозька Біблія? Ну, Острозька Біблія, як я зачинав, признаюся, я про неї майже нічого не знав. Так само, як, думаю, пересічні люди наші також не знають. Це тому, що нас про це не навчали ні в школах, ні ніде вона не була опрацьована до того часу. Так що, фактично, я вважав, як я зачинав працю над Острозькою Біблією, що я беру одну зі звичайних наших Біблій і тільки її буду перекладати. Але прийшлося зрівнювати з найновішими здобутками біблеїстики, з найновішими текстами. І при тій звірці показалося, особливо у Старому Завіті, що є дуже великі розбіжності. У певних моментах можна би сказати, що виглядало, що Острозька Біблія взагалі це якийсь переказ, а не переклад.
І тоді, не знаючи, що робити, я вже тоді застановлявся, чи взагалі варто було перекласти Острозьку, чи не взяти прямо науковий грецький текст і його перекласти. Але як я перейшов до Нового Завіту, вже тоді існували так звані критичні наукові видання, то при порівнянні тексту Нового Завіту з критичними виданнями я міг віднайти усі розбіжності між Острозькою Біблією і критичним грецьким текстом, і всі варіанти чи розбіжності були подані у відсилках. Так що відразу показалося, що Новий Завіт не було якийсь так переспів чи переказ Святого Письма, а це був дуже докладний переклад, науково виконаний. І тоді я собі сказав, якщо наші острозькі вчені таку річ зробили в Новому Завіті, то це є неможливо, щоб вони в Старому Завіті зробили прямий переспів. І тоді почався пошук за всіма книгами, з яких ця книга могла бути, так сказати, перекладена і справлена. І якраз цей пошук взяв довгі роки. Рафаїл Турконяк, архімандрит Української греко-католицької церкви і юромонах Студійського уставу, досвідчений перекладач і тлумач Біблії, знавець понад 10 мов, комп'ютерний програміст. Септуагінту, переклад Біблії з давньоєврейської на грецьку мову, перекладало 72 чоловіки. Скажіть, будь ласка, згідно з переказом Арістея. А скажіть, будь ласка, скільки людей перекладало Острозьку Біблію? Скільки точно перекладало Острозьку Біблію, ми не знаємо. А хто її перекладав? Нам відомо? Також нам невідомо. З певністю є, що очолював цілий цей проєкт, опріч князя Острозького, який її фінансував, і який мав цей задум створити цю Біблію, бо пам'ятаємо, що до часу видання Острозької Біблії взагалі не було повного старослов'янського ні українського тексту. А що в церквах читалося тоді? В церквах тоді читалися так звані перемінники. Це є книги, які містять ті витяги чи частини книг Старого Завіту, які читаються на вечірні і на утренні. В церкві? В церквах. І ці книги були дуже популярні. І що є цікаве, з виданням Острозької Біблії перемінники прямо пропадають. Так що Біблія Острозька заступила якраз ці перемінники. Фактично, з часу введення християнства в Русі, України, це 988 рік, і аж до 1581 року в Україні не було Біблії. В Україні не було повної Біблії. Був повний Новий Завіт. Тому що повністю Новий Завіт читається за винятком книги Апокаліпси, читається впродовж цілого року. Так що був повний переклад псалтиря, тому що його читається в часословах і на похоронах, бо читають катизми при покійному. Певні книги, які дуже вживалися, перекладалося. Майже повністю був переклад книги Буття, тому що його читається в пості і тим подібне. Але повного перекладу Святого Письма не було. Не тільки того, ми не мали свого так званого канону. Ми не знали, які книги входять до Святого Письма. Якраз Острозька Біблія створила наш слов'янський канон. Значить, вона нам дала список книг, які входять до Святого Письма. І що є цікаве, наш список книг є інакший від грецького канону, наш список є інакший від римокатолицького канону, наш список є інакший від єврейського канону. А його хтось канонізував або признав якийсь синод? Признала повністю церква. Яка? Бо всі церкви слов'янські, бо ніколи від нього не відступив ніхто. І по нинішній день канон, який встановив Острозький текст, лишився діючим по нинішній день в усіх слов'янських церквах. Так що Острозька Біблія не лише нам дала Біблію, але дала також і канон. Отець Рафаїл, князь Костянтин Острозький не був церковною людиною, не був священником. Але чому саме від нього вийшла ідея друкування Острозької Біблії? Ну, правдоподібно, тоді ідея в нього вийшла, тому що попадалися на Україну багато перекладів чеською мовою і польською мовою. А українського чи старослов'янського церковного тексту ще не було.
І він хотів зарадити тому, щоб наші не зверталися до чеських книг, чи перекладів, чи до польських, скажімо, тоді вийшов переклад так званого Радзивіла, який був дуже популярний, і на Україні був дуже популярний. І через це він застановився, що для оборони своєї церкви і свого народу ми мусимо мати своє святе саме письмо. Саме він, світська людина, це так сказати. Це світська людина, і а це від нього вийшло. А чому це не вийшло від церковних діячів? Ну, в тих часах, фактично, дуже багато речей виходило не від церковних діячів, а виходило від, так би сказати, світських діячів. Так само пізніше в Росії буде. Як вони схочуть знову друкувати, то буде на зарядження Петра І. Це все завжди діялося. Ініціатива завжди походила радше від світської ланки, ніж від церковної. Правдоподібно, тому що вони також були меценатами, і вони могли дозволити видати ті суми, які на таке видання потрібні були. Отець Рафаїл, деякі науковці вважають, що в основі Острозької Біблії лежить так звана Московська Геннадієва Біблія 1499 року. Наскільки це правда? Це не тільки, що... І навіть в передмові в Острозькій Біблії сказано про неї. Сказано про неї. Правда є, що це є міф, який продовжує по нинішній день, особливо в усіх книгах. Ви підніміть будь-яку енциклопедію, українську чи російську, то ви відразу знайдете, що Острозька Біблія – це є повтор Геннадіївської Біблії. Є така думка деяких колег. Всюди побутує, і нас то вчили, і воно існує навіть. Що її просто переписали. Що її прямо переписали. Однак, якщо ви порівняєте, і є багато праць вже про Геннадіївську, і ви порівняєте Геннадіївську, першу всього, Геннадіївська Біблія не була повною Біблією. Це була перша спроба створити повну Біблію. І вже тоді єпископ Геннадій шукав когось, хто би міг то зробити. Тому що вони не знайшли нікого, який міг то зробити з грецької мови. Вони найняли монаха римокатолика, який то робив з латинської мови. Так що, як ми візьмемо Геннадіївську Біблію, то навіть старі тексти є поправлені на підставі латинської вульгати. Це вже є мішанина грецького тексту, оригінального, справленого на вульгаті. Значить, на єврейському тексті, бо вульгата є з єврейського тексту. Так що то виходить вже не Біблія, а виходить, так би сказати, сполука двох різних Біблій. І якщо ми читаємо уважно у вступі в царя Константина Острозького, то там є ясно сказано, що він, як прочитав, він знайшов в ній багато помилок і багато недоречного. І він навіть після того застановився, чи взагалі не закинути діло видавання Біблії. Він навіть з такою думкою носився. Він не міг знайти, звідки взяти джерела. Ну, тоді побутувала ціла теорія, що фактично Геннадіївська Біблія – це була Біблія, яку з собою привіз, чи яка була виготовлена для князя Володимира Великого. Така теорія ходила. Mm-hmm. Але коли зрівняли їх з текстами, показалося, що це зовсім було невірне, що там бракували багато книг, або частини книг, так як в Ісаї бракувало всі кінцеві глави, так само в Єремії. І через це вони застановилися, чи взагалі щось зробити. І він після того рішився, і як він пише у ступі, він рішився не тільки видати Біблію, але вони вибрали зі всіх існуючих текстів, які вони позбирали по всій тодішній Європі. Вони навіть заїжджали до Істамбулу повністю на захід. А як ви думаєте, скільки років тривала ця праця? Скільки років тривало, вони не зазначують, так що нам тяжко сказати. Вам забрали 31 рік, а скільки їм? Ну, їх мусило взяти, я думаю, щоб позбирати. Менше-більше 10-15 років. Це тільки, щоб позбирати тексти. А потім треба було вивчити, співставити. А потім співставити тексти. Я думаю, що їх довший час взяло, ніж ми собі припускаємо. Ми не знаємо точно навіть, коли князь Острозький вийшов з тою думкою видати Острозьку Біблію. Це могло бути навіть ще до часу створення Острозької академії, яка була створена 1575 року.
То може бути, що він давніше вже зачав це, але без сумніву саме збирання книг мусило взяти кілька років. Бо і це не була просто собі річ. Сьогодні ми сіли на автобус чи на літак, заїхали до такого музею чи до такої церкви, знайшли, сфотокопіювали чи змікрофільмували. Чи по електронній пошті отримали. А тоді то треба було їхати з грішми і самозрозуміло з цілим військом. З військом? Ну, та, якщо б як хтось тільки самі гроші віз, то йому все обікрали. Ага. То треба було що ще так мати. Так дорого коштувало. Так що видатки на Біблію мусили бути колосальні. Бо то треба було людей вести. І ви мусили вести писарів. Писарів, знавців слов'янської мови. Бо ви ж в Римі не знайдете писарів, знавців слов'янської треба мови. Треба було поїхати туди. Треба було поїхати. Знайти текст. Переписати. Переписати з писарів. А знову ми знаємо, що переписування. Взяти назад. А знову таке переписування тексту тільки Нового Завіту бере приблизно рік. Так що можете собі почислити, скільки це взяло. Одна велика перевага, яку князь Острозький мав у своїх часах, було також це, що в тих часах появилися перші друковані видання. І появилися перші друковані видання як грецьких текстів, так само єврейських текстів і латинських текстів. Так що він, опріч самих рукописів, він також збирав усі можливі друковані тексти. Ми знаємо, що в тих часах існували з грецької мови, в грецькій мові дві Біблії. Перша – це є Альдіна, яка була друкована 1517 року. А друга – це була Комплютенсіс, яка була друкована в Іспанії між 1517 а 1524 роком. І без сумніву вони мали обі Біблії, бо на підставі тексту, як я порівнював тексти, я знайшов певні, сказати, назви певних місць, які існують тільки в Альдіні, або назви, які існують тільки в Комплютенсіс. Так що нема сумніву, що він послуговувався не лише самими писемними рукописами, але він також послуговувався всіми доступними тоді наймодернішими виданнями Святого Письма. І через це він зробив таку працю колосальну, яка появиться пізніше, щойно на початку ХХ століття. Це допер Острозька Біблія, я її характеризую як наукове видання, зроблене 1581 року. Це є річ, про яку ніхто не думав. Одиноку подібну річ зроблять 11 років пізніше Римсько-католицька церква, як видасть так звану Вульгату, Сікстину і Сіксто Клементіну. Це було, бо це видання також було базоване на зібраних всіх найкращих рукописах. І що цікаве є, що Сіксто Клементіна у Римській церкві була основним виданням Святого Письма аж до Другого Ватиканського собору 1963 року. А Острозька Біблія у своїх варіантах, бо вона пізніше була зросійщена, лишається по нинішній день основним текстом для всіх слов'янських церков. І це показує велич тієї книги. І це разом з тим показує, на якому рівні була наука і знання древніх мов в Україні. А ще коли побачите, в якому стані знаходилася православна церква в той час в Україні, яка була політична ситуація, це був просто подвиг. Це був величезний подвиг, і це було завдяки якраз повстанню Острозької академії. Бо Острозька академія – це була школа на зразок західних шкіл. Пізніше повстануть такі самі школи в Києві і в Львові. І якщо ми добре подивимося в історію, то ми знайдемо, що самі греки, тому що Греція тоді була під Туреччиною, то самі греки, щоб добре вивчати класичну грецьку мову, приїжджали до наших шкіл на Україну. А це говорить, який був високий тоді рівень і латини, знання латинської мови, грецької мови і єврейської мови в нас, у наших школах. Фактично, таким чином можна стверджувати, що Острозька Біблія – це новий переклад з грецької мови на слов'янську. Це не є переклад Кирила і Мефодія. Це не є переклад Кирила і Мефодія, прямо тому, що такого перекладу ніколи не було. Вони, без сумніву, узгіднили тексти Кирила і Мефодія. Бо що є дуже цікаве, як вони говорять про Новий Завіт, вони ясно кажуть, що вони в Царгороді знайшли
текст, грецький оригінальний текст, який майже повністю відзеркалював їм відомий слов'янський текст. Це ще було до справлення. Так що це показує, з якою любов'ю до традиції і з яким знанням своєї матерії вони ставилися до цієї праці. Скажіть, будь ласка, як виглядає саме видання вашої Острозької Біблії? Ну, є три видання в нас. Є так звані перше, яке вийшло, це потомове, які в Старому Завіті є 15 томів, в Новому Завіті є 6 томів. Тоді вийшло це якраз, це є текст повністю в одному томі, в українській мові і старослов'янській мові, так як воно оригінально було. І ми зберегли усі оригінальні гравюри. Це все відновлялося в комп'ютері, всі букви, то все відновлялося в комп'ютері. Це всі та робота, про яку ми говорили раніше, так? І навіть самі черенки я вкладав сам, так що я створив повністю фонд. Це не є факсиміле, це є повністю наново набраний текст Біблії у такому фонді. Його намисно створено. Я відтворив Острозький фонд так, як найближче можна було. Не всі букви повністю відтворені, тому що Острозька Біблія дуже часто на певні букви вживає 3 чи 4 різні букви. Я вживав тільки одну букву, яка найчастіше вживається. Так що я дещо спростив, але в основному це є повністю Острозький фонд. І також ті частини, які були друковані у двох барвах, ми зберегли у двох барвах. Їх є мало. Це є, скрім тут, у двох збережено. Це є все наново відчищено, наново зроблено. Зі всіх цих, мене хтось запитався, не раз питається, яка є найкраща гравюра, яка мені подобається, то я завжди йду до пророка Ісаї. Вона є також у двох барвах. Ви, напевно, любите пророка Ісаю? Ні. Я люблю ту працю, яку вони зробили, ту витончену працю, яку вони зробили якраз над... Ану, поки ви шукаєте, скажіть, будь ласка, яка улюблена книга ваша в Біблії? Я не маю улюбленої. Щоб я міг сказати, що ця є улюблена і ніяка інша. Для мене це вся книга. Письмо, так, для вся мене книга Біблії важлива. Це є одна книга, вона є важна. І її повністю треба читати. О, Ісаїя. О, це є надзвичайно клопітка праця. Це гравюра, так? Це гравюра. Чим вона вам подобається? Тонкістю лінії. Її відчистити? Вона дуже витончена. Її відчистити взяло 18 годин. 18 годин? 18 годин праці. А так дивиться просто? Так. Тепер дуже просто друкується, бо вона вже в комп'ютерній електронній формі. Так само всі ці букви, це і наново, всі підчищені, наново витворені. А ці гравюри, що вони в собі несуть? Чиї ці орнаменти? Це є прикраси, зроблені школою або самим тим друкарем Федоровим, або його учнями. І вони вживалися не тільки в Святім Письмі, скрім ця гравюра і ще інші, які тут є, вживалися також і в інших його книгах, в Апостолі, і в Псалтирі, і так само, скажімо, ці кінцівки, ця закінчення, наприклад, вживалося також і в інших його книгах. Так що вони їх творили не лише для Біблії, основно вони були створені для Біблії, але пізніше вони вживалися також і в інших їхніх виданнях. Це така солідна книга. Скільки вона важить? Ну, в такій формі, в форматі B4, вона важить 7,5 кілограмів. Є що взяти в руки. А яким накладом вийшли? Тільки 1000. Тисяч екземплярів. Не було змоги. Значить, я не мав фінансів на більше. І ми всі три, бо тут вийшла така потомова, також 1000. Ця вийшла 1000 і вийшла тільки виключно в українській мові. Це на прохання людей, які до нас часто зверталися, казали, ми би купили Острозьку, але ми хочемо тільки в українській мові.
так що ми також видали в українській мові. І що є цікаве, що Острозька в українській мові має і величину, і грубину оригінальної Острозької Біблії. Тотожно. А скажіть, будь ласка, де можна придбати таку? Тільки у Львові, у нас, на площі Святого Юра 5, там до нас звернутися, там можна придбати. Отче Рафаїле, скажіть, будь ласка, як можна зацікавити сучасну людину Біблією? Ну, то тяжко сказати, як людину зацікавити. І чи можна? Певно, що можна. Їй треба пояснити, що це є Боже Слово. Але людина мусить сама собі вибрати, чи вона хоче читати, чи ні. Якщо ми будемо людей тільки заставляти на силу, то ми скорше спротивимо, ніж зробимо добро. Людина мусить сама бути віруюча, вона мусить бажати читати Боже Слово. І я завжди раджу всім не читати перекладів, а навчитися оригінальних мов. Бо як би не було, кожний переклад, навіть мої переклади, це і моє розуміння Божого Слова. А я не маю непомильності. Я можу і міг і зле зрозуміти дещо, і колись хтось мене буде справляти. Одинокий текст, який є завжди вірний, є оригінальним. Ми маємо в нас два оригінали. Це є грецький текст і єврейський текст, і нам слід читати Біблію в обох. Для того, щоб постійно рости і розвиватися, як окремій людині, так і цілій нації, потрібні тверезі, нормальні принципи та ідеї. Ці принципи та ідеї містяться в цій книзі. Живіть за цією книгою. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас. У нас в студії сьогодні був отець Рафаїл Турконяк, великий патріот України та знавець своєї справи. До зустрічі!